В Україні ціни на залізничні квитки ще зростуть на 20%. Міністерство інфраструктури ініціює підвищення тарифів на перевезення пасажирів, багажу і вантажного багажу у внутрішньому сполученні на 10% з квітня і стільки ж у жовтні, практично у всіх категоріях поїздів і вагонів. Про це йдеться в проєкті наказу. Передають українські новини. Фахівці пояснюють, рівень тарифів на перевезення пасажирів у внутрішньому сполученні залишається незмінним практично у всіх типів вагонів ще з жовтня 2014 року. Цьому в умовах прогнозу на 2017 рік без індексації тарифів для приведення пасажирських перевезень до рівня без збитковості ціни варто було б підняти втричі.